У Шевченківському райсуді Києва переглядають рішення про домашній арешт екс-лідера Одеського правого сектора Сергія Стерненка. Суд має розглянути клопотання про зміну адреси домашнього арешту, адже вчора суд відправив Стерненка відбувати його за місцем прописку в військовій частині в Одесі. Втім, адвокати і сам підозрюваний указували іншу адресу. Що відбувається у суді, розповість Мирослав Солонар, який з нами на зв'язку. Мирославо, вітаю. Чи розпочалося засідання і хто сьогодні на ньому присутній? Тобі слово. Ігоре, знову Шевченківський райсуд столиці і знову справа одеського лідера правого сектору, власне, Сергія Стерненка. Ось у цьому приміщенні в Шевченківському райсуді переглядають власне рішення на його запобіжний захід, на цілодобовий домашній арешт. Засідання розпочалося о 10-й годині, втім, сам Сергій Стерненко, підозрюваний, не з'явився, і через це засідання нині вже відклали на 2 години. Вчора, власне, Феміда таки обрала Сергію Стерненку запобіжний захід, обрала йому цілодобовий домашній арешт. Це попри те, що біля будівлі суду були протести, були сутички з поліцією. І вчора, одразу після того, коли Сергій Стерненко, коли Феміда відправила Сергія Стерненка під цілодобовий домашній арешт, розпочалися протести, власне, і біля офісу президента України Володимира Зеленського, і також відбувалися протести біля офісу генпрокурора Ірини Венедіктової. Там протестувальники палили димові шашки, там також було неспокійно. Сьогодні, як розповіли адвокати Сергія Стерненка, була певна домовленість між підозрюваним і також голова Шевченківського райсуду. Він пішов на зустріч про те, щоб переглянути це рішення про цілодобовий домашній арешт, а саме змінити місце відбування ось цього арешту. Тобто не у військовій частині в Одесі, як це було вчора прийнято, а змінити на місце його проживання в Києві. Детальніше я пропоную послухати зараз із вуст адвоката. Суд в судовому засіданні підняв Сергія Стерненка і запитав: ваше місце проживання? Він каже: місто Київ, вулицю не розголошую з питань безпеки. Ви всі це чули і все це бачили. Пізніше він, Сергій, сказав, що місце реєстрації Одеса, військова частина, де немає умов для проживання. І суддя це чув. Це було все зроблено в понеділок. Все. Вчора. Не знаю, чи з закритими очима це було підписано і роздруковано, чи як це було зроблено. Тобто адвокати кажуть, що вони не розуміють, чому, власне, вчора було вказано в запобіжному заході саме місце перебування цього арешту саме в Одесі. Хочу сказати, що поки засідання відклали на 2 години, позиція захисту така, що сьогодні будуть лише змінювати адресу відбування цього арешту, а не переглядати сам запобіжний захід. Тож поки ми чатуємо, і більше інформації ми вам вже надамо у наступних випусках новин. Ігоре.